Постріл! Є! Єсть! І другий по краю по самому! Куди хотіли, туди і попали. По противнику. Зарядили хлопці гради і називають вони такі установочки «Кошмаромобіль». Це ми їдемо за розрахунком протитанкового гранатомету, який хлопці встановили на пікап для мобільності, адже установка працює до росіян дуже близько. Ми будемо працювати приблизно в 2 кілометрах, бо така приблизно і є дальність стрільби цієї зброї. Дали хлопці знак, щоб вимічали швидко зона, яка покориться росіянами. Побажайте удачі. Небезпека минулась. Сергій коригувальник одразу тут же і коригує цей розрахунок. Не можемо знайти воду. Там я з непривычки так зашаню. Ой, боже. А ну, да. О, заработал. Проверим. Постріл! Да, прям по кубку, все нормально, по краю давай. Понял. Постріл! Есть, оце наш! Є! Єсть! І другий по краю по самому! Ось, бачите? По краю. Так, бачу. Там в сірій посадці. Да. Це 2 наші впали. Все, тікаємо. Тікаємо. Отак хлопці швидко працюють. Тому що реально, бачите, дуже близько до ворога, дуже. Заводи! Сідай в машину, я дозніму. Бать, Серегу где-то. На трасу скакуєш по газам сразу. Шеф, не вставай. Поехали. От бачите, чому треба пікап. Тікаємо. Дуже швидко. Є? Що таке? Що це таке? Андрій. Ні? Це ця зона. Їдь. Бля, вообще не їде. Треба було не виїжджати за посадки на цій швидкості. П'єць. Вона тупо дохне і п'єць. Це ми приїхали ту зону, щоб туритися, так? Да, Да? да. Володимир, приїхали, так? Да, вроді так. Да, приїхали. Бачиш, я так ніколи не шахав. Це піздець.
У нас просто машина не їде. Глохне машина, коротше. Більше 40 не їде і все. Я розумію. Не вставайте. О, наші роздоплились. Два кошмаромобіля. Це в нас так в нас і називають у батальйоні. Кошмаромобіль, кошмарики. Командир, який зараз поранений на реабілітації в госпіталі, то це. Ну, це він загорівся. Ну, звісно, ми теж хотіли. Він загорівся і добив це все до логічного кінця і вийшли на ці дві машини. Ну, це тільки в нас вони точно сработали по норам ворога. Владик навівся раз прекрасно, ну ви самі бачили. Ну, це практично так виходить в нас кожен раз. Саме головне, щоб нас партнери западні не підвели і побільше нам бика давали. А попадати ми вже вміємо. Так, куди хотіли, туди і попали. По противнику. Жива сила противника, яка сидить в окопах з противотанковими снарядами, орудіями, тобто птури і тому подібного, яка не дає проїхати нашій техніці, так би мовити. Чи працювали ви із СПГ, коли вона не на пікапі, і в чому відмінність? Чи в вашій роботі немає ніякої відмінності? Так, працював, звісно, з триногі, будучи на контракті і будучи мобілізованим вже безпосередньо під Пісками. Але так виходить, що з триногі мало мобільності і дуже швидко знаходять звідки. Було прийнято командиром підрозділу встановити на пікапа для більшої мобільності, набагато швидше, набагато зручніше. Ми висікаємо піхоту або допомагаємо хлопцям під час штурму, щоб противник не висовувався з нір та окопів, коли наша піхота працює. Ну, часто міняємо позиції і співаємо. Вони не встигають нас засікти просто-напросто. А мобільність, звісно, і ми можемо ближче під'їжджати пікапом до їхніх позицій. Ми потрапляємо все время, тому що і це вже ж по цій цілі ми працювали не перший раз. Вона вже мало того, що пристріляна, наводить нас безпілотник наводить, з ним ще легше працювати, ще легше попадати. А ми щойно працювали дуже близько до ворога. У нас немає часу приїжджати, виходити на окремо взятого оператора БПЛА і казати, підіймає пташку там і продовжувати з ним певний комунікаційний діалог по раціях. Тому саме з цим розрахунком, коли ми виїжджаємо майже на нуль, 2 кілометри – це не так вже і багато. Треба дуже швидко це все зробити, тому що ворог, в нього теж є БПЛА, він постійно моніторить ситуацію на лінії зіткнення. Як тільки він бачить виходи цього самого СПГ, там вже йде передача на їхню артилерію, на їхні міномети, що ми знайшли ціль, її треба знищити і знешкодити. У нас було безліч разів, коли ми тільки виїжджаємо і поруч падає снаряд. Тобто ми маємо укластись в максимально короткий відрізок часу, влучно потрапити, скоригувати ще раз влучно потрапити, там 12 приблизно, там 15 пострілів до 20. Це там буквально 3-4 хвилини, 5 максимум. Зібратись і уїхати. Саме тому коригувальник завжди саме з цим розрахунком. Як взагалі створювався підрозділ кошмаромобілів у вас? У нас є командир наш, який зараз знаходиться в шпиталі, тому що отримав серйозне ураження. І, в принципі, це була така комплексна ідея щодо того, щоб це був підрозділ не просто піхоти, але й піхоти, яка може швиденько настріляти і уїхати. В результаті ось ми бачимо зараз ці два розрахунки, які ми в подальшому хочемо ще модифікувати для безпеки людей, які будуть знаходитись. Зараз, він працює з цією кнопкою. Нам треба виносити цю кнопку десь метрів 20 для того, щоб, якщо буде ураження по автомобілю, щоб людина, яка безпосередньо
є навідником, вона не постраждала. Тому ідея дуже класна, вона не нова, вона не унікальна. Унікальність, можливо, саме в тому, що ми поставили на станіну СПГ, який задумувався як гранатомет, який буде стояти стаціонарно і уражати техніку, а він використовується разом з модифікованими зарядами для того, щоб уражати піхоту противника. Це, звісно, певна новинка, яку ви мало де побачите. Ми назвали це «Кошмар-мобіль». Ми збираємо на модернізацію наших «Кошмар-мобілів». Нам треба 500 000 гривень, щоб наші навідники вони працювали безпечно. І порох. Порох, який знайдемо. Да. І ви додаєте це прямо всередину самого, сюди засипаєте, так? Да. Повністю засипається взриватель. Через деякий час, після вторгнення Російської Федерації, стала проблема з БК. Тобто осколкові снаряди протипіхотні на СПГ нам з часом перестали все менше і менше видавати. Тому ми придумали таку систему, як з кумулятива робити осколочний снаряд. Для цього використовується пластид обичний, в качестві шрапнелі проволока різного діаметра теж. Ну и порох для большего разрыва самой болванки. Кумулятив прожигает сам заряд, саму начинку, и получается разлет осколков, больший радіус пораження. У нас ще є, як ти бачила, розрахунки Мініграду. Це теж одна з модифікацій «Кошмар-мобіля», яку ми робили разом з волонтерами. Коли почалась війна, дуже була серйозна нестача артилерії у нас. Під Пісками про це всі говорили, взагалі не вистачало артилерії, її зняли тоді на харківський напрямок, тому що там було багато ворога і треба було зупиняти наступ на Харків. І ми, в принципі, були без арти, як такої, нам треба було вигадувати щось для того, щоб уражати ворога, для того, щоб стримувати наступ, ту навалу, яка тоді йшла на Піски, яку вдалося врешті-решт зупинити там. Тому це заслуга в тому числі і цих розрахунків і «Кошмар-мобілів». Це наша спільна заслуга як піхоти, яка підлаштовувалась під обставини і думала, як не здати ще 1 метр своєї землі, як нанести максимальну шкоду наступаючому ворогові і як стабілізувати ситуацію на своєму напрямку. Зарядили хлопці гради, але не як завжди на таку велику установку, Урал там чи щось таке, а на пікапчик. Оп! На одиничку? Да, вправо на тебе, геть чуть-чуть. Давай. Стоп! Есть, четко. Есть вот так как раз, вот, давай, затягивай. Все, мы готовы работать. Включи таймер. 510. Плюс принят. Все, сейчас не работает. Все, готовы? Все, готовы? Пострел!
працювали по КСП ворожих військ. КСП – команда спостережний пункт. Коли ми стріляли, там висіла птічка, вона наблюдала за цим всім, і потім нам командир доповість наші попадання і координати, куди ми працювали. У нас тут 4 направляючих установки, пускових труб. І за цього він навіть більш точніше б'є, ніж сама БМ-21, яка 40 ракетами. Вони площину накривають, а ми можемо, буває таке, що точково прямо в окопи закидувати. То, що тут 4 направляючих труби йде, і не такий в неї розброс виходить. Стали вам надходити інші задачі, коли почався наш контрнаступ, чи в принципі такі ж самі? Все такі ж самі задачі, як по КСП відпрацювати, по піхоті, або десь техніка стоїть. Вона мобільна, можна, допустимо, заїхати в будь-яку лісополосу і дуже її швидко сховати. А велику машину, там, в маленьку просіку, допустимо, вона не зможе заїхати, як оця машинка, допустимо, заїжджає. Був в 14-15. Як доброволець? Так. Ви теж зараз як доброволець прийшли? Мені не хочеться жити по їхнім законам і по їхньому уставу. Мені встраює те, що в мене в країні. Наш закон, наш устав, а їхньому геть не до вподоби. Ви розглядали для себе не йти на війну? Такий варіант? Не було навіть думки? Ні. Зараз поговоримо з Сергієм Гнезділовим. Він громадський діяч, доволі публічна людина, доволі публічний солдат ЗСУ і дуже молода людина з гострою думкою, яка 3 роки, які знаходиться в армії, критикує армію і державу, але при цьому всі ці більш як 3 роки продовжує служити народу України. І до повномасштабки був дуже активним громадянином. Ми це називаємо активісти. Тобто ось такі новації в армії – це скоріше активізм, чи це зараз зустрічається масово і в усіх підрозділах? Ні, це точно активізм. Розумієш, коли недостатньо держави, коли держава не дороблює, коли держава вона не здатна закрити певні свої пробіли, можливо, навіть держава інколи не здатна захистити себе, тоді громадянини, згідно Конституції, беруть на себе певний обов'язок захищати свою землю, захищати свою державу. Тому ми і бачимо ці всі подекуди дуже геніальні, насправді, такі видумки і такі новаторства якісь. І це все відбувається лише на ініціативі певних військових і певних волонтерів, які компонуються і вигадують такі от штучки. Хоч ти і в Збройних силах, і армія завжди, вона, і нині ще й досі, поки що так трішечки, як в народі називають, затягнута структура, тобто бюрократизована достатньо, але якщо є ініціатива, то можна, в принципі, впроваджувати новації, так? А в нас немає нічого не затягнутого. В нас будь-яка сфера, куди не ткнись, вона дуже затягнута. Доводиться, в принципі, працювати з тим, що є. В мене є, наприклад, затягнутий підрозділ. Тоді мені треба якось прокомунікувати з командиром, щоб він був менш затягнутим і щоб ми показали нормальний результат. Ініціатива завжди йде знизу вверх, а не зверху вниз. Зверху вниз завжди йдуть лише накази і постанови. На рівні батальйону можна робити чудові речі, уражати ворога, залучати волонтерів, залучати спільноту своїх друзів і реалізовувати дуже круті якісні проекти. Що в армії, що в тилу, в принципі, що в місцевому самоврядуванні, що там в реформі медицини, освіти, будь-де. Рік тому, я пам'ятаю, ти збирав кошти і хотів створити, тобто, знову ж таки, на таких волонтерсько-активістських засадах в підрозділі, як рій із дронів, які будуть, типу, FPV, я так розумію, це йшлося про FPV? Ні, це не йшлося про FPV, ми просто хотіли зробити тоді дієві розрахунки мавіків, і в нас це вийшло. Цей підрозділ зараз трішки кваліфікований, так би можна сказати, тому що, на жаль, ми зараз не займаємось більше скидами через те, що мавіків дуже мало, але в нас вийшло підготувати декілька пілотів, декілька розрахунків, які працювали тривалий час під пісками завдяки цій меті. Це знову ж таки ситуація, коли не вистачало артилерії, не вистачало засобів для ураження противника, і нам доводилося щось вигадувати. Тому я дуже дякую всім, хто нас тоді підтримував, хто допомагав нам тоді своїм, так би мовити, спільним коштом реалізувати ту ідею. Вона була дуже успішна, і зараз ці хлопці продовжують виконувати інші завдання.
Зазвичай це аеророзвідка, коригування. Ну, якщо порівняти з минулим роком, коли ти задумував ідею рою, то зараз у нас реально, ну, тобто і FPV-дрони, і дрони камікадзе, і дрони зі скидами, ну, тобто вони дуже повально. Тобто, ну, це все, мені здається, держава теж до цього долучилась, там Федоров збирав, ну, тобто це теж така волонтерська. Чесно, ні, держава не долучилась, тому що Федоров збирав, це не долучилась держава. Це держава просто-напросто почала займатися якимось напівофіційним волонтерством. Тобто міністр трансформації каже, кидайте, будь ласка, гроші на мій фонд, а я зроблю щось для армії. Як на мене, це не виглядає залученням держави до якихось там проєктів, які, ну, першопочатково були волонтерськими. По факту, якщо ми кажемо про закупівлю Мавіків 3, жодного Мавіка 3 досі ані Міноборони, ані інша державна структура не закуповувала. Через там побоювання, що можна підпасти під санкції проти Китаю, бо Mavic це 3 це, ну, китайська штука. Можливо, через те, що державі це не цікаво. Я не знаю чому, але держава не долучалась до цих проєктів. Держава ніколи не ставить їх чомусь на потік, хоча це дуже необхідно. Якщо ми говоримо про FPV, то на відміну від нашої держави, російська держава в себе там, вона впроваджується на дуже серйозних рівнях. Це сотні, це тисячі FPV. Вони коштують дешево, вони коштують $350, 550 краща модифікація на аналозі, наприклад, там є аналог цифра. Тому треба розуміти, про це дуже багато говорить Марія Берлінська, яка в свій час створила Центр підтримки аеророзвідки і працювала над цим дуже-дуже такий значний проміжок часу. Якби наша держава долучалась до цього, це був би зовсім інший рівень. Чи можна критикувати владу під час війни? Треба завжди критикувати владу. Бо якщо ти не критикуєш владу, в тебе відбуваються історії а-ля Одеський воєнком, наприклад, коли десь діваються мільйони доларів, ну як це не критикувати? Він буде будувати собі віли в Іспанії, так? Людей будуть заламувати на вулицях Одеси. Як це не критикують? Як можна не критикувати там міністра культури, наприклад, пана Ткаченка? Як можна не критикувати колишнього міністра науки Шкарлета, наприклад? Ну як це не критикувати? До речі, критика Шкарлета і привела до того, що його врешті-решт відправили у відставку. Активне студентське середовище, яке протестували проти цього призначення, бо це людина ворог України, він був другом Табачника. Ну це ж очевидні речі. Як це не критикувати ворогів моєї країни? Вони інколи потрапляють у владу. І це треба робити, звісно. Тобто це працює нам на користь, а не ворогу на користь? Ворогу працює на користь, коли у вас є Одеський воєнком, який краде гроші у вас з бюджету і незрозуміло чим займається. Це реально працює ворогу на користь. А коли ви про це зробили розслідування, і воєнкома відправили у відставку і призначили нормальну людину, яка й боїться до того ж розслідувань, бо його попередника ж звільнили там і триває слідство. Я думаю, це тільки для перемоги. Це тільки на користь. Ну ви гляньте на нього. Дає інтерв'ю Бігус.Інфо і піарить розслідування Міші Ткача. Міша Сергій? Тобі не прилітає від командирів за твої дуже часто різкі висловлювання? Така свобода слова, вона, це для тебе роблять виключення, чи вона така повальна от, в підрозділі, де ти зараз? В цьому підрозділі я б сказав, що тут є свобода слова. В попередньому підрозділі мені прилітало щодня, за будь-що. Щодо там цензури в соцмережах, в цьому підрозділі цього немає. Я бачу, що градус критичності твоєї до влади, він росте. Ну от це видно по твоїм соцмережам, в тебе дуже активні соцмережі, тебе цитують ЗМІ. І от цей градус, він росте, росте і росте. З чим це пов'язано? Роздратування ось це. Це пов'язано з багатьма, насправді, чинниками. Дуже з багатьма. Я ж не можу сказати, що я там, ти ж пам'ятаєш, я ніколи в житті не казав, що там Петро Олексійович краще за Володимира Олександровича. Тому що для мене влада це трішки інше. Для мене влада це не персоналія, а те, що продукує та людина, яка знаходиться при владі. Зараз я бачу лише, знаєш, можливо, навіть не спосіб, як перемогти, не дискусію про те, як нам жити, наприклад, в стані постійної війни, як це робить Ізраїль. Я бачу лише Україна переможе, Україна переможе, Україна переможе. Це не відповідає ні на які запитання.
Чому ми не говоримо, чому ми не дискутуємо в суспільстві, чому ми не говоримо про те, що, можливо, так трапилось. Росія там буде воювати з нами 5-6 років, наприклад. От, ну, можливо, в Путіна це от бздик, все, не поступлюсь. От, росіяни окопались і нам доведеться тут воювати 5-6 років. Чому ми до цього не готуємося? Чому ми це не артикулюємо? Чому ми не говоримо, що, шановний тил, ви маєте бути готові до того, що ви заміните когось на фронті, тому готуйтесь. Чому у нас немає підготовчих курсів там, по стрільбі, по медицині? Ну, чому ми не готуємо суспільство до того, до чого готував Ізраїль своє суспільство? У людей є зацікавленість в цьому? Чи ти вважаєш, що це обов'язок держави сформувати зацікавленість? У людини ніколи немає зацікавленості в чомусь негативному. Треба людям пояснювати, що війна – це... У нас неправильно поставлено запитання, чому? Чому взагалі? Да? От чому ми воюємо? Ми воюємо, щоб не померти. Нам просто не залишили іншого виходу. Якби нам залишили якийсь вихід, можливо, щось би далі могло в якійсь там дискусії, якійсь площині відбуватись. Але Росія не залишила нам іншого вибору. Вона знищувала людей в Бучі. Вона перетворила Маріуполь на суцільне кладовище. І вона сказала, що зробить це з кожним містом. Чи їм допоможе те, якщо буде до них постійно якимось чином апелювати з цими тезами влада? Якимось чином всі повірили в українську перемогу. Це ж артикулювалось, це говорилось. Ось, дивіться, ми б'ємо ворога, і це реально виходило. У нас виходило бити ворога, наприклад, там на Київщині, на Херсонщині, на Харківщині. І зараз виходить. Тобто той міф про Другу армію світу, він рухнув там буквально через тиждень повномасштабного вторгнення. Всі побачили, що вони вмирають також, їх можна бити, їх можна вбивати, їх можна знищувати, випалювати. І вони не такі вже й непереможні. Тому це питання до артикулювання і на якому рівні це артикулювання. Коли це робить окреме там інтернет-ЗМІ, це одне. А коли це робить там Міністерство культури і працює Міністерство інформаційної політики, це зовсім інші речі. Коли нагадують людям, що в нашій країні війна, і ця війна невідомо скільки буде відбуватись, тому готуйтесь, шановні. Це має артикулюватись на всіх рівнях. Нам треба стукати до українця, нам треба, щоб українець чув про те, як жити далі. Українець не знає, як жити далі. Українець не будує сьогодні планів там більше, ніж там на тиждень, на два. І це не є нормою. Це не є нормою. Українець має знати, що він має там вчитись, ходити там на ту домедичну, ходити там на підготовку. Його можуть мобілізувати, а може він буде там спеціалістом до тих самих пір, поки він не знадобиться відреформованій українській новій армії. За тиждень маєш їхати до себе у рідне місто, у Вилково. Чому? Угу. Я туди їду вперше за 2 роки. І я дуже хотів би там провести фестиваль. І нарешті в мене це виходить. Я постійно відкладав, там то коронавірус, то початок війни, то ще щось. І в один прекрасний момент ти почнеш розуміти, що не можна відкладати. Тому що якщо щось відкладати, може трапитись непоправне, і цього не зробить ніхто, чого я боюсь. Тому цей фестиваль Виделка Фест у місті Вилкове – це спроба привести українську культуру туди, де її ніколи не було. Туди, де я ріс, то ніколи не лунала українська пісня, не крутились українські кінофільми, де не знають більш-менш там популярних українських композиторів, співаків, де, в принципі, не прийнято читати українську книгу. Я хочу туди це привезти. І взагалі Одещина, вона така трішки в культурному сенсі, вона забута чомусь нашою державою, тому хотілося б все ж таки привезти туди якийсь шматочок, можливо, полум'я, який з часом розгориться, тому що ми плануємо цей фестиваль робити щорічно там. І показувати не тільки Одещині, яка вона Україна, яка в неї культура, але й Україні показати, яка культура Буджаку, яка культура Бессарабії. Там є дуже багато локальних класних моментів. Там є, наприклад, ті самі липовани, про яких майже не знають в Україні. Але наш діалог і
наше майбутнє, воно дуже залежить від культури і від того, що ми будемо знати про одне одного. Тому це дуже важливо, на мою думку. Тебе вистачає ресурсу внутрішнього, щоб про це думати тут, на війні? Насправді ні. Але є певні події, які стимулюють це робити. Коли ти розумієш, що це дуже необхідно. Що якщо ти цього не зробиш, то цього, можливо, там ніхто ніколи не зробить. Ти маєш хоча б дати якийсь старт, ти маєш цим людям, які там живуть тривалий час, привести якусь надію. Окрім того, знаєш, цей фестиваль для мене – це якийсь, можливо, спосіб оплакати тих, кого я втратив. Тому що я ніколи в житті не відвідував поховання, я ніколи в житті не їздив, навіть коли в підрозділі щось трапляється, я ніколи не їду на поховання. Бо для мене це насправді тяжко. Мені не тяжко там застібнути пластиковий пакет, але мені тяжко усвідомлювати, що я цю людину, напевно, там більше ніколи не побачу. Як казала Віка Амєліна, яка нещодавно загинула в Краматорську, вона казала, треба не плакати, треба робити юніорський книжковий фестиваль. Тому, як на мене, це дуже гарна ідея. Не плакати, а робити щось корисне в пам'ять про тих, хто пішов. Слово «контрнаступ», яке лунає за день по 10, 20, 100 разів, дратує? Так, так. Тому що контрнаступ – це не шоу. Контрнаступ – це дуже великі втрати. Це болючі дуже втрати. І ми втрачаємо, це факт. Ми постійно втрачаємо найкраще. Ми перемагаємо, звісно. Звісно, ми перемагаємо і ми переможемо. Рано чи пізно. Але нам треба розуміти, як. Як. Нам треба комунікувати, як. І що ми кожен робимо для цього, щоб перемогти. Щоб це не було так, що я приходжу додому, відкрив півасик, дивлюсь телеку, о, наші перемагають. Це не футбол. Це не футбол, це абсолютно величезна травма, з якою нам в нашій країні потім ще треба жити після перемоги. Бо я не ставлю під сумнів ніколи перемогу. У нас немає іншого вибору. Нам Росія не залишила іншого вибору. Ми маємо перемогти. Але як?